Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Арсенал боєприпасів на городі. 64 снаряди років Другої світової війни виявили на Миколаївщині. Екскурсія строковиків до музею антитерористичної операції. В условиях якраз бойових, де вони здорово здесь показано, дуже жива така експозиція. Історія, що твориться в наші дні. Кошти на придбання обладнання для відділення дитячої онкогематології збирали на благодійному аукціоні картин «Подаруй життя». Військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади продовжують виконувати план бойової підготовки і відпрацьовують вогневі вправи та завдання на полігоні. Про це повідомляє прес-служба на сторінці бригади соцмережі, виклавши відповідні фото. Бойові стрільби виконуються зі стрілецької зброї та гранатометів, ручних і танкових, мінометів та зенітних установок, зі штатного озброєння бойових машин. Десантники відпрацьовують вогневий спосіб підриву в ході занять з інженерної підготовки. Військовослужбовці, залучені до навчань з бойовою стрільбою, приводять свою зброю до нормального бою, після чого розпочинають контрольні стрільби у складі підрозділів. Всі дії та рухи відпрацьовуються спочатку в холосту до повного злагодження дій усіх десантників, а вже потім з бойовими набоями. Керівники на навчальних місцях досвідчені військовослужбовці бригади, учасники АТО. Вогневі вправи виконуються з наближенням до реальних умов, з використанням імітації підривів та задимлення місцевості, з урахуванням досвіду, набутого під час бойових дій. Наприклад, одна з комплексних вогневих вправ передбачає ведення стрільби з автомата АК з різних положень на різних відстанях. Не статично з одного місця, а в динаміці, після перебіжок у різних напрямках, ривком навскидку і з фіксованим відсіканням декількох пострілів для економної витрати боєкомплекту. Після чого відділення змінює вогневу позицію і продовжує прицільну стрільбу по мішенях з іншого рубежу. Під час навчань миколаївські десантники, виконуючи вогневі вправи у складі підрозділів, підвищили свою навченість і вдосконалили навички поводження зі зброєю. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Наприкінці минулої доби у районі проведення антитерористичної операції зберігалась тенденція до загострення обстановки. Як повідомляє прес-центр штабу АТО, російсько-окупаційні угруповання активно обстрілювали позиції української армії, застосовуючи при цьому міномети різних калібрів. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 33 рази порушували перемир'я, сили АТО 24 рази вогнем із піхотного озброєння жорстко пригнічувала активність ворога. Унаслідок бойових дій отримало поранення двоє українських захисників. Так, на підступах до Донецька бойовики двічі били з 82-мм мінометів та гранатометів по оборонцях Авдіївки. Також двічі під вогонь ворожих кулеметів потрапили укріплення сил АТО на околицях Зайцевого. На Луганському напрямку загарбники обстріляли з мінометів опорні пункти Збройних сил України біля Катеринівки та станції Донець, а з піхотного озброєння били неподалік Луганського і Станиці Луганської. На Приморському напрямку у другій половині дня противник застосовував 120-мм міномети біля Павлополя і Будяного. Наші бійці асиметрично відповідали найманцям. У штабі АТО зазначають, що поблизу Кримського ворог знову активізував обстріли. Останні дні активізувався у всій смузі нашої оборони, використовує важке озброєння 120-мм міномети, великокаліберні кулемети, СПГ. Найбільша активність противника розпочинається із заходом сонця. Використовують заборонену мінськими домовленостями зброю. Тяжелий пулемет почав простреливати по нашим позиціям. Підключився, потім кілька тяжелих мін пролетіло. Ми вимушені були дати відповідь на його. После этого они быстро прекратили, увидели, что ответ есть, провокация не сильно получилась. А в Києві під головуванням керівника оборонного відомства Степана Полторака відбулось розширене засідання колегії Міністерства оборони України. На початку заходу міністр оборони України оголосив про призначення низки генералів та офіцерів на керівні посади у Збройних силах. Крім того, Степан Полторак за вагомий особистий внесок у зміцнення обороноздатності української держави, мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені під час бойових дій, зразкове виконання службових обов'язків, вручив державні нагороди групі військових медиків. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Для солдатів строкової служби бригади тактичної авіації влаштували екскурсію музеєм антитерористичної операції. Про враження від побаченого дізнавалась наша знімальна група.
Музей антитерористичної операції знаходиться в Миколаївському національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова. Заснований Героєм України командиром роти снайперів 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Валерієм Чубінєєвим та його побратимами. Капітан Чубінєєв показав цим прикладом, скажімо так, дав приклад остальним людям, які все-таки можуть внести вклад, який зробити для своєї країни. В експозиції музею особисті речі військовослужбовців, трофеї, зброя, манекени, частини однострою українських солдат, світлини з зони проведення антитерористичної операції. Експозиції збирались непосередньо з зони АТО. Люди передавали військовослужбовці інших частин експонати для цього музею. І будуть надалі поповнюватися. Планується, як мені казали, щоб далі продовжити музей, щоб зробити більше, щоб показати дійсно людям. Музей відвідують не лише студенти та городяни. Цього разу на екскурсію прийшли солдати строкової служби. В условиях якраз бойових, де вони здорово тут показано, дуже жива така експозиція, як люди знаходяться там в окопах, знаходяться в таких труднощах, і стояти і на жарі, і в морози. Все чувствується. Люди дійсно героїчні. Військовослужбовець із позивним «Крим» служить в армії 5-й рік. Хлопець виріс в Криму. З родиною переїхали до Миколаєва за рік до анексії. Досі не йме віри в те, що відбувається. Без вагань пішов захищати країну, коли почалась війна. Був на Світлодарській дозі та під Докочаєвськом. От реально я зараз зайшов сюди і погрузився в ту обстановку, яка була там, і все напоминає. І тут багато фотографій таких, які по телевізору не покажуть. И много информации, которая правдивая, что правда оно там творится. Ну, и как вот это избежать вот этого? Хотелось бы без этого, ну без этого никак. Побратим Крима, боєць із позивним «Разом» з 2015 року проходив строкову службу, а потім брав участь в АТО. Каже, візит до музею пробудив спогади. Сильно знакомые материалы, хотелось бы, оно еще даже какая-то грусть, тоска присутствует после того, как мы вернулись оттуда, как чуть-чуть частичка себя еще там есть, чуть-чуть хочется даже вернуться туда обратно еще. Бійці кажуть, цей музей варто відвідувати громадянам, аби хоч на маленьку часточку більше зрозуміти, що відбувається там, де боронять Україну та кожного з нас. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Урок патріотичного виховання відбувся в Вознесенському професійному аграрному ліцеї. Однак форма проведення була незвичною. Участь брали всі учні, там побувала і наша знімальна група. Викладачі школи вихідного дня відвідали Вознесенський професійний аграрний ліцей. Тут навчали рукопашному бою та козацьким традиціям. На фасаді ліцею – меморіальна дошка загиблим землякам. Перша частина зустрічі, що умовно називається «Запитання-відповіді», присвячена подіям в АТО. Тут перед підлітками виступають учасники бойових дій. Молодь слухає уважно, розповідають про перебування на передовій, бойову дружбу. Сьогодні поряд з розповідями про історію нашої держави – це патріотичне виховання на власному прикладі, вважають учасники зустрічі. Як би там не було, а нашою молоддю маємо займатися саме ми. Дітей найбільше цікавить, коли ця війна закінчиться. Вони конкретно, вони дивлячись в очі, вони конкретно про це запитують. Нашим воїнам на передовій адресовані і дитячі побажання. У вигляді малюнків та саморобних листівок їх готують учасники школи вихідного дня. Сьогодні вони малюють, а так ми робимо і поробки з ними, це ангелочки, це якісь такі символічні, такі патріотичні з ними речі, які вони потім, ми ці речі передаємо в зону АТО для підтримки хлопців, щоб наша молодь розуміла, що підтримка – це головне для зараз, на даний час. Тут можна побачити і побажання миру, і слова підтримки тим, хто воює за нас на сході країни. Наступним етапом стала демонстрація іншої професії, не менш героїчної, ніж військові – це рятувальники. У спортивному залі ліцею всі бажаючі могли приміряти костюми хімічного та радіаційного захисту, оглянути спорядження рятувальників. Мы приехали в Вознесенск с такой миссией, чтобы донести до детей те проблемы о чрезвычайных ситуациях, чтобы они в любых ситуациях могли принимать те действия и не растеряться.
А на дворі майстер-клас давали справжні пожежні 12-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Вознесенськ. Вони не тільки розповіли про пожежний автомобіль, а й дали можливість загасити умовне загоряння. Бажаючи потримати пожежний рукав були. Хлопці і дівчата також дізнались про історію козацького бойового мистецтва та самі спробували в дії бойові прийоми та зброю козаків. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині чоловік під час роботи на городі знайшов артилерійський снаряд років Другої світової війни калібром 76 міліметрів. Про знахідку повідомив рятувальників, які, прибувши на виклик, виявили цілий арсенал на подвір'ї. Надзвичайна подія сталася в селі Андріївка Миколаївського району. Прибувши на виклик, піротехніки додатково обслідували двір біля будинку чоловіка і виявили ще кілька боєприпасів. Протягом двох днів рятувальники дістали з-під землі 63 артснаряди калібром 76 міліметрів, а також авіабомби вагою 10 кілограмів. Усі вибухонебезпечні предмети знищили шляхом контрольованого підриву. Також хочеться нагадати, що на території даного населеного пункту в період 44-го року в березні місяці проводились активні бойові дії. Зокрема, населений пункт Андріївка, Ковалівка. Так що дані випадки знаходження вибухонебезпечних предметів на території даних населених пунктів досить часто трапляються. У Миколаєві затримали двох нігерійців, які перебували в Україні незаконно. Молодиків 20 та 27 років виявили в ході профілактичної операції під умовною назвою «Мігрант». В заходах брали участь представники Служби безпеки України, міграційної служби та прикордонники. В першу чергу працювали у місцях імовірного перебування осіб, які порушують міграційне законодавство. У жителів Республіки Нігерія були відсутні документи, що посвідчують особу. Правоохоронцям молоді люди пояснили, нібито їх паспорта й документи на право перебування в Україні вкрали невідомі у Києві кілька місяців тому. До з'ясування всіх обставин, а також встановлення особистостей, іноземці перебуватимуть в управлінні Державної міграційної служби в Миколаївській області. За результатами проведених перевірок працівниками ДМС відносно вказаних громадян були складені адміністративні протоколи за статтею 203 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме порушення іноземцями та особами без громадянства правил перебування в Україні. Санкція статті передбачає собою накладення штрафу від 30 до 50 неподаткованих мінімум громадян. Щорічно у світі 14 листопада відзначають День боротьби з цукровим діабетом. Миколаїв не лишається осторонь цієї проблеми. В місті є успішний досвід боротьби з цим захворюванням серед вагітних жінок. Докладніше в сюжеті далі. Лікарі кажуть, статистика захворюваності на цукровий діабет серед жінок невпинно повзе вгору. До того ж, хвороба рік від року стає молодшою. Стати мамою з подібним діагнозом доволі важко. Але миколаївські лікарі мають успішний досвід у цій сфері. Мы можем похвастаться, в Николаевской области уже 4 года есть опыт ведения этих женщин. Мало того, мы принимаем, в прошлом году нас поставила помпа одесситка, и она родила малыша, хорошего, полноценного. В этом году мне позвонил Мариуполь, мы хотим ехать к вам, и мы родили тоже полноценного малыша. День боротьби з цукровим діабетом в Миколаєві вирішили відзначити в спортивній залі. Причому на тренування з кросфіту запросили хворих з першим типом – інсулінозалежних. Серед них і Марина Левченко. Дівчині 23. Невтішний діагноз медики поставили їй в дворічному віці. Однак Марина не вважає його вироком, народила здорового синочка і веде активний спосіб життя. Я работающая мать, я передвигаюсь, я езжу в садецы в Николаев, я занимаюсь кроссфитом, например, сегодня тренировка, посвященная Всемирному дню диабета. То есть мы живем в активной жизни. Если себя не позиционировать больным человеком, а ты можешь все, благодаря такому девизу можно двигаться по жизни и достичь очень много. Захід не дарма організували в спортивному клубі. Медики кажуть, фізичні навантаження – це прихований інсулін, який допомагає здоровому організму уникати цукрового діабету, а людині з діагнозом – підтримувати гарний фізичний стан. Головне – правильно підібрати комплекс занять і харчування. В нашем клубе занимается в последнее время очень много людей с такой проблемой. Вот. И есть люди, которые говорят об этом, а есть люди, которые стесняются. Это несет в себе некую опасность, потому что тренер готов помочь такому человеку, посоветовать и правильное питание, и помочь как бы морально это пережить, и подобрать правильный график тренировок, потому что таким людям нужно в определенное время тренироваться.
Для відвідувачів закладу лікарі підготували доклади на тему спорту, фізичні навантаження, а також спортивне харчування. А тренери клубу – групові тренування. Наталія Якобсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Північ Індії задихається від смогу. До ООН подали другу найбільшу петицію. Шанувальники Лего змагаються за можливість проночувати в Лего Хаус. Докладніше про ці події в огляді світових подій. Столиця та інші міста Індії вже кілька днів оповиті важким смогом. Це суміш туману, диму й автомобільних вихлопів. Стало важко дихати, деякі кажуть, що в них пече в очах, хтось скаржиться на задуху. Ситуація стала гіршою, ніж була раніше. У Нью-Делі рівень забрудненості повітря в 6 разів перевищив норму, яку індійська влада вважає безпечною для здоров'я. Столичні жителі скаржаться на головний біль, кашель і різь в очах. Багато хто намагається не виходити на вулицю. Через погану видимість було затримано кілька десятків потягів. Смог спричинить утруднення дихання, кашель і здавленість у грудях. Астматикам також стане гірше, їм потрібно вживати більше ліків. Погіршаться симптоми і у тих, у кого хворе серце. Дим утворюється через те, що кожного жовтня в сусідніх аграрних штатах, таких як Хар'яна та Пенджаб, фермери випалюють залишки врожаю на полях, щоб розчистити їх для нових посівів. Фермери теж докладають зусиль, щоб уникнути випалювання стерні. Цього року її горить на 26 тисяч акрів менше. Тобто вже не 66 тисяч акрів, а 40 тисяч. У багатьох районах північної частини Індії індекс якості повітря тримається на червоному рівні. Через це в деяких населених пунктах закрили школи. До ООН подали другу найбільшу петицію за всю її історію. Цей документ передали представники організації «Лікарі проти насильницького видаляння органів», скорочено ДАФОГ. Підписи збирали в більш ніж 50 країнах світу і поставило їх під документом понад 2 мільйони 700 тисяч людей. Петиція закликає Верховного комісара ООН із прав людини негайно вжити заходів для того, щоб припинити в Китаї практику примусового видаляння органів у живих людей – в'язнів сумління. Головним чином – послідовників духовно-оздоровчої практики фалунгун. Уже понад 16 років китайська влада незаконно торгує органами в'язнів сумління в Китаї. В'язні не давали на це згоди. У них насильно видаляють органи. І в процесі операції цих людей убивають. Раптове і стрімке зростання кількості трансплантацій у Китаї почалося у 2000 році. Це збіглося у часі з початком репресій проти фалуньгун. Вважають, що причиною переслідувань стала надзвичайна популярність цієї системи вдосконалення. Кількість практикувальників уже в 1999 році перевищила чисельність членів Китайської комуністичної партії. В основі фалуньгун, інша назва – фалуньдафа – виконання 5 вправ і дотримання принципу чесності, доброти і терпіння в повсякденному житті. Сьогодні практикувальники фалуньгуну Китаї – найбільша група в'язнів сумління у світі. За даними правозахисних організацій, вони стали також основним джерелом органів для трансплантацій. Волонтери у всьому світі й далі збирають підписи. У Великій Британії було зібрано понад 77 тисяч підписів, у Франції – понад 10 тисяч, в Україні – понад 15 тисяч. Я вважаю, що якщо людина при житті согласен передати свої органи комусь і залишив завіщання або согласие, тоді да. Але якщо це відбувається в принудительному порядку, я категорично проти. Організація «Лікарі проти насильницького видаляння органів» інформує про неетичні методи трансплантації органів у Китаї та інших країнах. У 2016 році за це її було номіновано на здобуття Нобелівської премії миру. Пожити цілу добу в новому центрі розваги «Лего Хаус» в Білоні пропонують шанувальникам знаменитого конструктора. Щоправда, для цього доведеться виграти конкурс, який організувала компанія «Лего» та Airbnb. Учасникам пропонують дати безмежну волю для фантазії і придумати, що би вони побудували із цеглинок «Лего». Автор найкращої ідеї і стане переможцем. Маємо шанувальників, які досить довго захоплюються Лего. Вони оточені конструктором, їм подобається гратися з ним, щось будувати.
Переможця чекає казкова ніч у спальні, майже повністю зробленій із лего. Довкола ліжка – басейн із різнокольорових цеглинок, а зверху лине – лего-водоспад. Із лего зроблено будильник, столик, крісло і торшер. Килимки на підлозі й капці теж із кубиків. Новий лего-хаус в Білун – це гігантський комплекс, який наче викладено із цеглин лего. Усього їх 21 штука. Центр розваг займає 12 тисяч квадратних метрів. І тут точно є чим зайнятися. А для переможця конкурсу тут обов'язково проведуть індивідуальну екскурсію, коли будинок покинуть усі відвідувачі. Свої ідеї можна надсилати компанії «Лего» впродовж першої половини цього місяця. Переможець разом із сім'єю зможе приїхати в центр розваг 24 листопада. Миколаївські рятувальники продовжують інформувати дітлахів та їх батьків про правила безпеки у лісі. Цього разу вогнеборці завітали до дошкільного навчального закладу «Струмочок». Отруйні гриби та рослини, небезпечні комахи, дикі тварини. Фахівці ДСНС нагадали дітям та дорослим про небезпеку, яка може чатувати на них під час відпочинку у лісі. Коли я голодний, мене не стрічають, чорним зубам я з'єм не значає. Представники Служби безпеки не оминули увагою тему лісових пожеж, розповіли присутнім про причини їх виникнення. Рятувальники наголосили, що розводити багаття у непристосованих для цього місцях та гратися з сірниками і запальничками не можна. Окрім цього, нагадали, що треба тримати ліс у чистоті. А повляє з ліс гулять, побожу ліс забивай, правила лісні і за дерево і пости. Дерев'я ветки не ламай, мусор ти внизу не оставляй. Дошкільнята разом із батьками грали у рухливі тематичні ігри і повторювали правила безпеки життєдіяльності. Сьогодні до нашого дошкільного закладу завітали рятувальники. Вони розповіли дітям та нагадали батькам про небезпеки, які можуть чатувати на них у лісі. Діти та батьки мали змогу в цікавій формі закріпити правила безпеки життєдіяльності. На завершення діти отримали прапорці та профілактичні листівки із зазначенням екстреного з телефону служби порятунку. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Другий благодійний аукціон картин «Подаруй життя» відбувся у Миколаївському художньому музеї імені Василя Верещагіна. Цього разу волонтери збирають кошти на обладнання для онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Члени благодійного фонду сприяння дітям майже за півроку зібрали 69 художніх лотів для аукціону. Організатори кажуть, вдруге влаштовувати подібний захід важко суто психологічно. Минулого року вони вже успішно передали кошти лікарям для придбання обладнання до дитячого кабінету обласної офтальмологічної лікарні. Цього разу планують допомогти малечі із онкогематологічного відділення. Ми ніколи нічого не просили. Якщо ми хотіли чистоти, ми вбирали. Якщо ми хотіли їсти, ми працювали. І тому я стараюся об'єднати вокруг себе людей, які хочуть принести в цей світ добро самі. В аукціоні взяли участь 42 художники. Серед них є як учні-початківці, так і досвідчені імениті митці. Майже всі полотна виконані спеціально для благодійного заходу. Завжди боїшся починати. От визиваєш от цих, прогоняєш цих демонів, бісів із себе і пишеш, приходять хороші мислі, з хорошими мислями і пишеш. А тим більше тут знаєш, що це обратиться вся ця допомога діткам, і слава Богу, що допоможе їм, буде якась здорова ремісія, то ми тільки з радістю. Вони всі потім, всі, виходить, в масках, в цвітах, в вальорах, в оттінках на цих картинах. Їх одразу вже видно. В аукціоні представлені полотна, написані різними техніками – графіка, акрил, акварель та масло. Серед робіт є і фотографії. Мінімальна ціна лоту – 500 гривень. Тематика картин різноманітна. Деякі з учасників аукціону, як, наприклад, Тетяна Прихожай, знайшли у зображеннях рідні та вже давно знайомі мотиви. Це моя картина. Моя в плані, я прямо її бачила і все. У мене рижий кот. И поэтому, когда его вынесли, я увидела еще в каталоге, я поняла, что она будет моя. Прямо он очень похож. Причем он дворовой у меня такой, чуть косоглазый, правда, этот покрасивее, но как-то так вот. И мы порой тратим намного больше на досуг
и еще куда-то. Поэтому, я думаю, раз в год каждый может помочь, хотя бы свою лепту частично внести, помочь онкобольным детям. Почему нет? Картини купували і самі митці. Так художниця Ганна Гейко не втрималась і сама придбала стильне полотно «Imagine» із Джоном Ленноном. Якщо чесно, не часто. Я в основному пишу. Здесь также на аукционе представлена моя картина. Вот. Но если есть возможность и написать, и приобрести, то надо этим пользоваться. Во-первых, эта картина мне очень сильно нравится. Она интерьерная, классная. А, во-вторых, это картина моей подруги. Да, и просто она очень душевная. За результатами аукціону зібрали 95 тисяч гривень. Самі ж організатори планували виторгувати втричі більше. Оскільки залишились нерозпродані лоти, торги продовжать через інтернет. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина приймає Кубок України з греко-римської боротьби серед юніорів та кадетів. Два дні юнаки на килимах Палацу спорту «Трудові резерви» визначатимуть, хто кращий. Змагання подібного рівня в нашому місті вже вдруге. Навесні тут відбувся відбірковий турнір на чемпіонат Європи. І знову до міста Корабелів з'їхались найкращі. Це найважливіше соревнування – Кубок України і чемпіонат України. На нашій території це найважливіше соревнування. Турніри не йдуть в счет. Це просто як етап підготовки тренувальний. А чемпіонати Кубок, звісно, к нему всі готуються дуже серйозно, стараються привести лучших. Його вихованець Дмитро на ці змагання покладає великі надії. Я тренуюсь вже 6 років, це, можливо, 5-4 чемпіонат країни вже. Вже точно підготовились, хорошо, уверенно. Тренера дають нам все. Тренуємося по 2 тренування в день. Поки спортсмени розминаються, трибуни вже заполонили вболівальники. Це рідні та друзі. Хочу підтримати їх, ведь їм сьогодні це треба. Может, они нервничают сейчас, но я думаю, они увидят мою поддержку и будут как-то пободрее. На парад виходять не тільки претенденти на медалі. Ці змагання визначать і склад юніорської збірної України з греко-римської боротьби. Конкуренція велика. З'їхалось 20 областей, учасників 150 спортсменів. Присутствует дуже високого рівня соревнования, тому що є чемпіони міра по кадети, чемпіони міра по молодежі, чемпіони міра Європи. Буде дуже накалююча боротьба. Цьогорічний кубок відбувається під патронатом голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка. Багато разів я приймав участь на різного роду змаганнях. Завжди з чимось я був згоден, з чимось ні. Нарікав, як усі, і по сей день нарікаю на судейство, нарікав на оргкомітет, на інші речі. Вони завжди були, мабуть, і залишаться. Але я хочу сказати, не треба звертати увагу на ці речі. Треба звертати увагу саме на те, чого ви в житті хочете добитися. Урочистості тривали недовго, і ось на килими вийшли перші пари. Запеклі сутички під пильним оком рефері. Визначено переможця першого бою. А ввечері після фінальних двобоїв у 4 категоріях з 8 будуть вручені перші нагороди. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо спостерігати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.